І просто зараз з нами на зв'язку Влад Євжецьких. Він знаходиться в Одесі біля автівок, які сьогодні палали вночі. Що тобі вдалося дізнатися і яка ситуація на дорогах Одеси? Доброго дня, студія. Наразі я знаходжусь на вулиці Маршала Говорова у Академмістечку. У 5-й ранку тут палали 2-3 автівки. Нам вдалося дізнатися, що співробітники ГСЧС буквально через півгодини ліквідували пожежу, але сказали, що, на жаль, автівки ремонту не підлягають. Так як ми добиралися сюди дуже швидко, хочу сказати, що на дорозі повністю відсутні затори. Гадаю, це зв'язано саме з тим, що немає ніяких інших опадів та ожеледиці. Також додам, що учора у 17-й годині було здійснено наїзд на пішохода, тому я рекомендую всім пішоходам бути дуже обачними та переходити тільки на зелене світло. Студія. Владе, чи є інформація стосовно того, це був підпал чи нещасний випадок, і яка з автівок загорілася першою? Є інформація щодо того, що загорілася першою машина Lexus та вогонь перекинувся на інші автівки. Щодо постраждалих, ніякої інформації, на жаль, немає. Студія. Ну, сподіваємося, постраждалих і взагалі не було, оскільки це було в нічний час. Дякую тобі, Владе, кореспондент 7-го телеканалу з вулиці Говорова, де цієї ночі палали відразу 3 автівки. Як повідомили нам, вогонь охопив Lexus і перекинувся на 2 сусідніх автівки. Вони згоріли вщент і відновленню не підлягають.